Розділ третій. Озеро, Змії люблять сіно. І ось уже ми йдемо, навантажені рюкзаками з їжею і у всякою сячиною. туди, де за річкою шумить верховіття, де голубі неба заглядає в синь лісового озера, де птахи радіють погожі днині, куди вабить нас вільне життя. А головне казав дорогою Митько, ти завважив, яка бабуся, ні слова не сказала. Інша вже почала б ой, та куди ж ви йдете, та що вам там потрібно? Не купайтесь, бо втонете, та не ходіть у ліс, бо заблукаєте. А моя ні слова. Так погодився я, бабуня, що треба. А що нам у селі робити? Хлопців тут малувато, та й ті всі заклопотані то город сапають, то по господарству. А я було позаторік і собі спробував сапати. І що ж ти думаєш, виполов якусь розсаду, а бур'яни полишив? Тут такі бур'яни ростуть зовсім на бур'яні і неподібні». Подивишся, ніби якась городина, а воно ні виявляється. Так мене після того і близько до городу не підпускали, хотів дров нарубати. Поліняка відскочила і по лобі мене, як трахне, тиждень із гулою ходив, а сокиру від мене ховати стали. Хотів навіть корову помогти доїти. Так мало того, що вона хвицялась, як скажена, так і ще й мою панамку жувала. Тож позаторік ти ще малий був. Проминувши поле, ми наблизилися до річки. Зараз беремо праворуч, хвилин за двадцять мовив Митько, і стежечкою до самісінького озера. Тільки но ми звернули, як навстріч, прямо на нас, за дерев, вихопився велосипед, і хлопець, що сидів на ньому, гукнув знайомим насмішкуватим голосом Гей, мухолови, з дороги. Ще навіть не зметикувавши, що воно й до чого, ми швидко відскочили вбік, і лише устигли побачити, як промайнула мимо спортивна Василева майка. А щоб тобі колесо відпало, кинув я услід. Ну чого він причепився до нас, митю? А, махнув він рукою, мало дурнів, не зважай. Неподалік на пагорбі, відніла якась безформна купа. Ми кинулись уперед. Та це ж курінь був, перший здогадався Митько. А сіна скільки, радів я, та цей курінь відремонтувати, розплюнути. І місцинка, яка зручна, цікаво, хто тут жив. Не підходь, гукнув Митько, та заходився бігати навколо купи паліччя і сіна, штиркаючи в неї з усіх боків держаком сачка. Що з тобою, Митю? здивувався я. Нема, задоволено мовив приятель. Тепер можна і ремонтувати. Чого нема? Змій, вони знаєш, як сіно люблять. Забереться і чекає, поки ти на неї сядеш, і все. Взагалі тут треба бути обережним, говорив Митько, випорожнюючи рюкзак. Ліс усе таки, хоч яка, а все ж глухомань, як укусить щось, чи що скоїться до села бігти далеченько.